Сенат Конгресу США схвалив оборонний бюджет країни на 2016 рік. Ним передбачено й 300 мільйонів доларів допомоги для України. Загальна сума військових витрат Сполучених Штатів – 607 мільярдів. Це на 5 мільярдів менше, ніж цього року. Під скорочення потрапили кілька оборонних програм, але статтю військової допомоги Україні зберегли. Кошти дадуть на безпеку розвідку. Київ зможе отримати летальну зброю, протитанкові системи. Проте цей пункт має рекомендаційний характер. Чи втілювати його в життя, визначатиме Білий Дім.